Лідія Одегова вкотре розклеює оголошення про зникнення кота. 2 серпня жінка привезла свого улюбленця за цією адресою та залишила на перетримку у готелі для тварин дитячий сад для звірят. Ось тут я точно вішала оголошення, їх зриває хтось, не знаю хто. І там на перехресті також бачу, що його немає. Лідія розповідає, із власницею готелю для тварин Ясміною Вікторією Слободянюк була поверхнево знайома. Коли була необхідність поїхати, вирішила залишити свого кота знайомій. І вона сказала, дуже добре, привозьте в будь-який час. Це коштує 100 гривень за добу плюс ваш корм. Ну, я дуже довірилася цій людині. Зараз вже я розумію, що повинна була взяти в неї документи на відповідальне зберігання кота. Але я, на жаль, превеликий жаль, цього не зробила. Була лише усна домовленість, що власниця кота щодня отримуватиме фото та повідомлення про стан тварини, говорить Лідія. Перший день вона прислала, що він знаходиться у неї. Що жарко, він погано їсть. Потім фото більше не було, була тільки переписка. І вже 6-го середня я їй сказала, що приїду забирати тварину. Коли я приїхала, вона вийшла за ворота і сказала, а ви знаєте, вашого кота нет. Я не знаю, де він пропав. Лідія Одегова звернулась до поліції з заявою про те, що сталося. Правоохоронцям власниця готелю Ясміна Слободянюк пояснила. Можливо, кіт втік через відкрите вікно. Виявилось, працювала жінка без дозвільних документів, говорить дільничний офіцер Сергій Бережанський. Відносно неї була складена стаття 164 частина 1 КУпАП за те, що вона працює без дозвільних на це документів, а саме без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. В подальшому протокол буде направлений до Центрального районного суду для вирішення питань по суті. У телефонному коментарі Суспільному Ясміна Вікторія Слободянюк говорить, готелю немає і не було. У нас немає ніякого готелю, по-перше. У нас просто домашня перетримка, це раз. По-друге, всі пояснення. Мене відібрав дільничий інспектор. Будь ласка, нехай пані Лідія звертається до нього, і вона йому розкаже, що я пояснила, як я пояснила. Послуга «Готель для тварин» законодавчо в Україні не встановлена, говорить юрист Юрій Барк. А власниці кота рекомендує звернутись із заявою до суду. Тим, хто планує залишати своїх тварин на перетримку на час відсутності, говорить юрист, варто зробити наступне. Перевіряти державну реєстрацію цього суб'єкта діяльності, його квит, тобто код від економічної діяльності та усі необхідні дозвільні документи. Підписуйте договір, угоду чи контракт про передачу тварини. А в цьому договорі вказуйте всі ризики перебування у готелі для тварин. Перевіряйте, чи є у такого готелю ветеринар, до якого можна окремо звернутися у випадку раптової хвороби собачки чи котика. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.